Сьогодні в Україні чисельність людей з інвалідністю збільшується, а всі їх проблеми актуалізовані в рази. Глобально, я б сказав би, актуалізовані. Ви знаєте, робота активістів Національної асамблеї людей з інвалідністю, спілкування їх з людьми з інвалідністю підтверджують, що більша частина цих людей живе в умовах зубожіння. Це реальність, повторюю. І щодня перед людьми з інвалідністю стоїть вибір. Зверніть увагу, який вибір. Між тим, як щоб купити продукти харчування чи життєво необхідні ліки. Це те, що сьогодні є такою альтернативою, дуже бідовою, як я казав. Ну і якщо говорити про задоволення інших потреб, я не кажу якихось додаткових задоволень, просто інших потреб, необхідних для виживання людей, взагалі мова не йдеться по факту того, що ця альтернатива між харчуванням і життєво необхідними ліками – це головна альтернатива сьогодні життя людини з інвалідністю. Знаєте, друзі, що всім сьогодні важко, всім громадянам України. Але люди з порушенням здоров'я найбільше відчувають на собі оці страшні негативні наслідки війни і дії країни-вбивці по відношенню до всіх нас. І щоденно ці люди, громадяни з інвалідністю, стають ще більш вразливішими і найбільш вразливішими серед усіх категорій населення, це я повторюю. Я хочу звернути увагу всіх присутніх, що сьогодні допомоги потребують як ті, хто живе на прифронтових територіях, там страшна ситуація, особливо тих, що торкаються людей з інвалідністю, так і тих, хто живе в центрі України, на заході України, тому що ми всі знаємо про те, що сьогодні вся територія України має те, що торкається бомбардувань і уражень з боку країни-вбивці по відношенню до населення України. Саме тому гуманітарне реагування повинно бути максимально доступним.